Я думаю, що тут є принаймні дві тези. Перша теза про те, що видимим чи прихованим структурам Московського патріархату, так, як і іншим структурам російської держави, в Україні місця не може бути. І це розуміють всі. З одного боку. З іншого боку, якщо УПЦ Московського патріархату, так, хоче розірвати з московським патріархатом, воно повинно дати дуже чіткі сигнали українському суспільству. Ну, по-перше, вона повинна з'ясувати, хто її ворог і хто її брати. Так? Вона повинна надіслати мирні грамоти предстоятелям помісних церков, в яких вона пояснить свій статус. Так, чи вона нібито порвала з московським патріархатом, чи вона не порвала з московським патріархатом. Вона повинна засудити зрадників. Вона повинна, я думаю, що цього всі очікують, що 7, 8 чи 10 архієреїв, які отримали нагороди з рук Путіна за зміцнення російсько-української дружби. Зараз це звучить, ну, просто блюзнірські, повинні б свої ордени дружби народів відіслати, так, в Москву. Вона повинна відновити діалог і євхаристійне спілкування з Константинополем, бо жодна інша помісна православна церква не порвала з Константинополем, крім Москви. І якщо ви пам'ятаєте, буквально по відеозв'язку Патріарх Кирил сказав митрополиту Онуфрію, що ми тут порадимося, ухвалимо рішення і вас повідомимо, поставимо до відома. Ну, це абсолютно неприйнятно. І, звичайно, почати діалог з Православною Церквою України. Ну, це теж важко зрозуміти суспільству, і не тільки суспільству, і не тільки церковному середовищу, а взагалі з точки зору здорового глузду, що ворогом для Московської патріархії чи структур Московської патріархії в Україні постають раптом не російські вбивці, так, а їхні співвітчизники. Це також за межами добра і зла. Я думаю, що після такого сигналу, який дасть священоначалля ОПЦМП, тоді абсолютно можна говорити з Православною Церквою України, яка вже сказала, що вона не висуватиме попередніх умов для діалогу.